Це колишнє приміщення президії Національної академії правових наук України. Це установа, яка опікувалася як наукою, так і практикою юриспруденції в нашій державі, а також акумулювала те, що собою уявляє передові думки, правової думки з усього світу. Тобто це наукова установа? Це наукова установа. І це та наукова установа, куди прилетіло дві російські ракети. Ми розуміємо, що це перше цілеспрямоване знищення саме такого центру. Друге, що це, скоріше всього, і помста, і сигнал для того, щоб і в цьому місці, і в цій країні навіть не думали про правові можливості відшкодування шкоди, про те, щоб права думка не заморочувалася щодо притягнення відповідальності сьогодні і зараз за цей злочин. За те, щоб відповідальність настала не колись над переможеним в цій війні, а щоб настала відповідальність така невідворотня, щоб кожен агресор знав про те, що його чекає той процес, який на сьогоднішній день започаткований у місті Харкові. Злочин агресії очевидний для всіх. Очевидний не тільки для юристів, які знають, що собою ця кваліфікація уявляє. Він очевидний і для громадян, коли одна країна нападає на іншу країну і хоче її захопити, хоче знищити суверенну державу. Ми говоримо про те, що така відповідальність агресора повинна настати зразу ж. Пройшло вже 2 роки, але ще зараз, коли ще комусь не зрозуміло, чим закінчиться ця війна, ми хочемо, щоб в процесі було стало очевидним, що країна-агресор буде нести міжнародну правову відповідальність зараз, ще в той час, коли вона мріє розгромити нашу державу. Але вже зараз ми притягаємо до відповідальності цього агресора і говоримо про те, що він повинен відповісти як за злочин, який він чиняє, так і повинен відповісти матеріально щодо тих збитків, які спричиняються його злочином. Це збитки морального і матеріального характеру. Це збитки, які непоправні, які невибачальні. І ця відповідальність повинна настати сьогодні і негайно. Яким чином? Шляхом винесення рішення суверенним українським судом щодо тих злочинів, які скоєні в цьому місті, а також, відповідно до цього прецеденту, в будь-якому місці, яке Україна як суверенна держава вважає за потрібним висвітлити як те місце, де скоєно той чи інший злочин. Як ви пропонуєте, або як ви вже почали оцей от механізм притягнення до відповідальності? Щодо старту цього механізму, як не дивно це буде звучати, але старт цього механізму закладений в Будапештському меморандумі, де є 3 стаття, де кожна із країн-підписантів, а там їх 4, кожна із країн взяла на себе зобов'язання в зв'язку з тим, що Україна перестала бути ядерною державою, вони всі беруть на себе зобов'язання не тільки не вчиняти особисто тиск, а притягати до відповідальності тих, хто посягне на суверенітет України щодо всіх питань, які вона вирішує в своїй державі. А ми маємо такий суверенітет притягати до відповідальності агресора і встановлювати його відповідальність майнову в випадку, якщо щось тут сталося. І у нас відомий акт агресії, у нас відомий злочин, який відповідно до нашого внутрішнього законодавства по цьому злочину відкрите кримінальне провадження. Є потерпілий, який звертається до суду і говорить: я хочу,
відшкодування того ж тієї шкоди, яка завдана цим злочином. Але в цей механізм ми вкладаємо одну дуже суттєву пропозицію. Ця пропозиція називається спеціальна державна установа. Ця державна установа – це АРМА. Це агенція з розшуку і менеджменту активів, здобутих злочинним шляхом. Ми знаємо, що будь-які активи Російської Федерації на сьогоднішній день йдуть для того, щоб була війна. А отже, будь-який актив Російської Федерації, який знаходиться в межах Російської Федерації, в межах України, поза межами України і поза межами Російської Федерації, є тими активами, які повинні бути, перше, відшукані АРМА. Друге, повинні управлятися цією спеціалізованою структурою. І третє, повинні бути спрямовані, повинні бути каналізовані до позивача, який говорить про те, що це майно, що ці активи повинні бути як забезпечення того позову, з яким позивач звертається до українського суду. І використовуючи АРМУ як третю особу на стороні позивача, ми вважаємо, що вже зараз суд може прийняти те рішення, відповідно до якого майно, активи, рухоме-нерухоме майно, кошти, де б вони не знаходилися, і якщо до них дотягається рука цієї спеціалізованої організації, вони повинні бути передані рішенням суду до активів позивача. Таким чином ми можемо здійснити управління за допомогою АРМИ будь-яким майном Російської Федерації і відповідно до внутрішньоукраїнського законодавства, відповідно до статті 3 Будапештського меморандуму, ми маємо можливість вже сьогодні забезпечити, гарантувати і отримати кошти від держави-агресора. Є 300 мільярдів, які заморожені десь в Європі чи в Сполучених Штатах Америки. Так само про ці кошти ми й говоримо. Ми говоримо про те, що і заморожені вони були відповідно до статті 3 меморандуму. Про це взяли свої зобов'язання Сполучені Штати Америки, Великобританія, Російська Федерація і навіть Китай з Францією. Саме про це французьке доповнення до тексту меморандуму і говорить про те, що суверенне право України пов'язане з тим, що вона перестала бути ядерною державою, якраз і дає можливість Україні приймати будь-які рішення. І за ці рішення країни-гаранти відповідають, що вони не будуть чиняти жодного тиску супротив такого суверенного права України. І ми зараз будемо не просто просити, ми не будемо не просто вимагати, ми будемо констатувати те, що всі країни-учасниці Будапештського меморандуму, ті, хто приєднався, Організація Об'єднаних Націй, повинна виконувати цю статтю стосовно матеріальних претензій України, позивачів з України до держави-агресора. Позивачем в цій справі є Національна академія правових наук України. Саме вона виступила не тільки ініціатором, а і локомотивом цієї справи. До цього позову приєдналася сьогодні Харківська територіальна громада. Харківська міська рада виступила позивачем по цій справі і клопоче про об'єднання цих проваджень в одне. Третя особа буде заявляти самостійні вимоги до відповідача, виступає Національне агентство з питань розшуку і менеджменту активів, здобутих злочинним шляхом – АРМА. Ми вважаємо, що такий обсяг позивачів необхідний і достатній для того, щоб позов був як можна швидше розглянутий і по ньому було
вчинене рішення, яке нами, на наш погляд, не буде ніким оскаржено. Як тільки Російська Федерація буде належним відповідачем по цій справі, так ми цю справу виграли. Чому? Тому що тоді Російська Федерація визнає правосуб'єктність України в відшкодуванні шкоди, завданої злочином агресії. І це буде достатньо для того, щоб не тільки на українському рівні, а й на міжнародному рівні стало зрозумілим, Україна є потерпілим від злочину, Україна є належним позивачем по цивільних претензіях до Російської Федерації, і будь-яке майно, яке де б не знаходилося Російської Федерації, повинно вже зараз, ще до, як то кажуть, анексії, до контрибуції і інших виплат після перемоги, вже зараз повинно бути реалізовано на користь позивачів. Наступний крок – це прийняття судового рішення. Тут дві колони, тут одна колона. Це Україна, це Росія. Головний злочин Російської Федерації – це злочин, який називається віроломство. Тоді, коли своїми ракетами вони зламали віру в те, що може бути верховенство права, віру в те, що ті, кого, з ким ми працювали, з ким ми займалися наукою, з ким ми підписували договори, можуть просто все це розірвати і говорити про те, що нас просто не існує. Це віролом, а ми вірили в те, що це партнери. Це віроломство, це невибачальний злочин. Я кажу про кожного, хто в цій державі хоча б довіряє праву. Я говорю про кожного, хто хоча б один раз чув про міжнародні договори. Я кажу про тих, хто хоче жити в правовій державі і в правовому світі, а не в цьому, цьому безправному і агресивному і злому світі. Як Володимир Андрійович каже, є кабінет, в який після бомбардування ніхто ще ні разу не заходив. А от це приміщення, до нього можна б зайти, але там немає підлоги, але там винесені двері і нема чого відкривати. І таких, як ви думаєте, скільки таких приміщень в Харкові? В таких приміщень в Харкові, слава Богу, менше, ніж тих, які ще не розбиті, але їх страшна кількість. Це та кількість, яку ми навіть не уявляли 23 лютого 2022 року. Місто Харків, Україна, і це теперішня вулиця Григорія Сковороди, яка до тих подій, які трапилися на цій вулиці, називалася вулицею Олександра Пушкіна. І тепер ми знаємо, що любов до нашої держави, а наша любов до Пушкіна закінчується після другої ракети, які прилетіли до цієї адреси. І тепер президія Академії правових наук більше як Центру юридичної науки України не існує. Його треба будувати по-новому.